У селі Перемога, що на Київщині, місцева жителька поцупила у російських окупантів боєприпаси і передала їх українським захисникам. Про це розповів військовослужбовець Денис Попов. Тут одна жіночка підходить і каже: хлопці, ходімо, я для вас в окупантів, каже, Отжала цинк з патронами. Жінка відібрала в окупантів осколкові боєприпаси для підствольного гранатомета, цілий мішок. Ховала його на власному подвір'ї в кролячій клітці. Військові трофеї забрали, а сміливі жінці подякували.